шаришь. Когда шаришь про спорт. Прайм завжди приїжджають хлопці. І тут П'яскорський на скорості, на швидкості, перепрошую. Вагойда, чудова передача, Соколюк один в один із Костюченко. Володимир! В срібному дивізіоні, так, зустрічалися у фіналі чотирьох. Вагойда один в один, 1-0. З м'ячем автор поки що єдиного забитого голу Ярила Гойда. Антон Струк. Закидання чудове на Лагойду. Лагойда, зачепився за м'яч. Лагойда, 2-0. Соколюк, чудова передача, Лагойда, Лагойда. Лагойда, що вигадає Лагойда? Може п'ятою! Чудовий пас! Ух! Зараз прокинув м'яч, Проценко, Проценко можна бити, забиває Проценко. Андреєв, чудова передача на Бондарчука. Бондарчук прокинув собі м'яч, вихід один в один. Бондарчук забиває. Чудовий гол від Олега Бондарчука. На 17-й хвилині зустрічі Олег Бондарчук робить рахунок 3-1 на користь команди «Прайм». Передача, Тетерук, Тетерук, Тетерук. Прокинув собі м'яч, центр, Тетерук пробиває, влучав Ященка, добивання. Іванов, 3-2. На 18-й хвилині зустрічі з передачею. Так, Тетерук зараз буде нас доганяти. Свого суперника! Отримав свою жовту картку. Пройшла передача. Тетерук. Чудовий пас на Хромова. Хромов. Бондарчук. Тетерук! Знов... Так, у Прайм. Так, зараз хиткий рахунок. Психологічно, мені здається, саме зараз на підйомі у нас Френстін. Так, вдалося їм відіграти два м'ячі. А тим часом забиває Прайм. А до останньої хвилини цього матчу. Тим паче, що є козир один у Френці. Це п'ятий польовий. Це непогана задумка передачі. Соколюк на перехопленні. 2-1 вихід для Прайму. Войцеховський пробиває. Костюченко зараз, подивіться. Помиляється Володимир Костюченко. 3-1 вихід. Береза забиває. П'яскорський, П'яскорський зміщується в центр, П'яскорський пробиває повз... Шаришь. Когда шаришь про спорт.